освяти воду цю. Водохреща українці цьогоріч відзначатимуть 6 січня, а не 19-го, через перехід Української православної церкви на новий юліанський календар. Про це розповів Суспільному єпископ Запорізький та Мелітопольський Фотій. Повернулися в датах, оскільки це був уже запит суспільства. Влітку 23-го року відбувся помісний собор нашої церкви, де ще раз остаточно було поставлено крапку цьому питанню, що з 1 вересня 2023 року ми переходимо на старий новий календар. Для нас важливий цей день самого хрещення, тому що Господь цей день нам дає дуже велику святиню. Традиційних святкувань на відкритих водоймах у Запоріжжі цьогоріч не буде. Зокрема, заборонені масові зібрання та купання у відкритих водоймах, говорить головний інспектор відділу техногенної безпеки ДСНС України в Запорізькій області Владислав Шаповалов. Спочатку повномасштабного вторгнення обстеження дна не проводяться, тож купання наразі не на часі, задля безпеки кожного. Відповідно до позачергового засідання регіональної комісії ТЕП ТНС Запорізької області від 6 квітня 2023 року прийнято рішення про заборону відвідування населенням місць масового відпочинку на водних об'єктах. Ніяких таких от купань хрещенських в традиції українського народу не було. Традиція ходження на Йордан, українська традиція, ходили, освячували річки, ставки. І там люди потім набирали воду для споживання і зберігання на протязі цілого року. Ось. І до цих ополонок, там де звершувалося освячення, була дуже велика теж сама повага, де відбулося це дійство, що люди навіть тиждень не виходили потім туди, за якимись потребами до цієї ополонки.